У Луцьку в ванній кімнаті померла 21-річна дівчина. Про це повідомляє місцеве інтернет-видання Волинь Пост. Інцидент трапився 22 січня ввечері у багатоповерхівці на вулиці воїнів афганців. Дівчину уразило струмом, коли вона була у ванній. Повідомляють, що у цей момент дівчина користувалась мобільним телефоном. На місце події одразу викликали медиків. Вони намагались реанімувати дівчину. Проте без успішно. нині обставини трагедії встановлюють правоохоронці.